До складу комісії увійшли працівники закладів культури нашого міста, керівництво відділу культури, громадські діячі та очільник гуманітарної сфери Сміли Людмила Осейко. Сьогодні комісія заслуховувала чотирьох претендентів на посаду директора міського парку культури. Кожен, хто виявив бажання позмагати за цю посаду, подав заявку на участь у конкурсі та відповідні документи на розгляд комісії. Сьогодні відбулось живе спілкування з кандидатами, заслухавши кожного, члени комісії прийняли рішення. Від сьогодні директором міського парку культури стане Вікторія Хандус. Хто Іме посади керівників інших закладів культури нашого міста буде відомо пізніше. Робота комісії ще триватиме. Максим Дубінський, Володимир Харченко, спеціально для агенції таланове.